Австралійські пенсіонери Тереза та Тоні стали свідками того, як машина збила кенгуреня. Водій втік. Пара спробувала влаштувати маля до реабілітаційного центру, та там запропонували приспати його. Тереза відмовилась і залишила малюка у себе вдома. Тепер в помешканні не стихає тупотіння тварин. Будинок став прихистком для 21 покинутого кенгуру. Кімнати розподілено таким чином, аби утримувати звіряток різного віку. У вітальні перебувають немовлята. На кухні живуть більш дорослі, а двір належить стрибучим вихованцям. Пара дає їм яблука, мигдаль і солодку картоплю. Завдяки таким смаколикам сумчасті тварини швидко зростають. Тереза та Тоні роблять все можливе, щоб кенгуру змогли повернутися у дику природу. І у людей, і у тварин одне бажання – мати